Бажаю здоров'я, друзі! Давно не бачились, але таке життя і воно бентежне. Сьогодні у нас на робочому місці набір від трубача в 350 масштабі HMS Калькута. Так, це не наземна військова техніка, як зазвичай, але ж треба щось змінювати час від часу. Тим паче, тему флоту на українському ютубі чомусь зовсім ігнорують. Для мене це трохи дивно, але нічого не поробиш. Будемо намагатись трохи виправити ситуацію. Повертаючись до самого набору, хочу сказати, що якість лиття на дуже гарному рівні. Кількість облою мінімальна, стиковка деталей майже тамія. Майже, але все одно дуже круто. Так, днище доведеться добренько зашліфувати, але то вже дрібниці. Звичайно, хотілося б більше фототравлення. Але за цю ціну дякую за те, що є. Також плюс, що відразу в нас є якірний ланцюг. Якщо хтось має бажання почати збирати флот, то Калькута гарний претендент на перший корабель. Але я дуже не рекомендую брати будь-що в 350 масштабі, якщо це ваша перша модель. Краще почати з бронетехніки. Ще раз, не треба брати кораблі, якщо ви тільки плануєте зайнятися моделізмом. Спершу набийте руку на чомусь більш простому. Збірку я почну з підставки. Стапеля в мене немає, а ставити в процесі корабель на щось потрібно. Не найкраще рішення, але іншого на той момент не було. Наступним кроком – шліфовка днища. Тут треба буде трохи попотіти. Буквально. Збираючи моделі, я раджу добре планувати цей процес наперед та помічати його хід у інструкції. Це збереже вам нерви та час. Повірте. А поки на фоні я буду потроху збирати кораблик, звернусь до його історії. Все ж кораблі – це не просто якісь бездушні машини, яких випустили десятки або сотні тисяч. У кожного з них є своя історія, ім'я, душа та навіть індивідуальність. Це ви вже мені як штурману повірте. HMS Калькута. Легкий крейсер типу Сі, побудований та оснащений компанією Vickers у Барроу-ен-Фернс. Його закладено 18 жовтня 1917 року, спущено на воду 9 липня 18 року, а будівництво було завершено 21 серпня 19 року. Спочатку він служив у 8-му дивізіоні легких крейсерів на американській та Вест-Індійській станції, де став флагманом контр-адмірала сера Алана Еверета. 6 березня 1939 року крейсер завершив переобладнання на корабель протиповітряної оборони і війшов до складу резервного флоту на Норі.
Після початку Другої світової війни він приєднався до домашнього флоту в Скапа-Флоу як корабель ППО. Пізніше того ж місяця його тимчасово приписали до 7-го дивізіону крейсерів для несення служби на північному патрулі, а 29 вересня він відплив до 2-го дивізіону крейсерів в складі гамбурзького угрупування. Коли 4 грудня лінкор Нельсон підірвався на міні біля Лох'ю, Калькутту разом з однотипним Кайро відправили туди для посилення ППО до встановлення берегових гармат. Обидва кораблі залишилися там до 4 січня 40-го року, після чого вирушили до Чатему для відпусток, а потім повернулись до гамбурзького угрупування. 8 лютого, після низки повітряних атак на суда різних країн, було вирішено відновити протиповітряні конвої між Шотландськими островами та Норвегією. Кайро та Калькутта перевели до домашнього флоту, і 14 лютого вони почали супроводжувати конвої, а корабель, що не був в морі, забезпечував оборону бази Салом-Во. Під час німецького вторгнення в Норвегію Калькутта взяла активну участь, особливо як корабель протиповітряної оборони у Намсусі та Ондалснесі. 1 травня по ньому скинули понад 150 бомб, але він не отримав пошкоджень і не мав втрат. Після евакуації Ондалснесу крейсер відправився до Нарвіка, де продовжив захист від авіації, прибувши туди 8 травня. 15 травня він повернувся до Росайта. Наступним завданням Калькутти стала евакуація з Дюнкерка, операція Динамо. Оскільки корабель був потрібен на норі, він залишив Росайт 23 травня. Вночі 28 травня він прибув до Лапана і протягом 5 днів брав активну участь у евакуації, доставивши до Ширнеса 1856 офіцерів і солдатів. Він пережив кілька повітряних атак, отримавши лише незначні пошкодження від близького розриву. 9 червня його передали в розпорядження головнокомандувача Портсмута для евакуації з Гавра, операція Скайл. Пізніше того ж місяця він брав участь у евакуаціях в районі Байонни та Сен-Жан-де-Люз. 25 червня, після підписання перемир'я між Францією та Німеччиною, Калькутта вийшов із Сен-Жан-де-Люзу вночі разом з 2 канадськими есмінцями, рухаючись на високій швидкості через загрозу атак підводних човнів. На жаль, він зіткнувся з канадським есмінцем Фрейзер, який розломився навпіл і затонув. Незважаючи на темряву та неспокійне море, вдалося врятувати 16 офіцерів та 134 матроси, але 47 канадських і 19 британських моряків загинули. Після повернення до Плімута Калькутта перебував на ремонті до кінця липня. У першому тижні серпня він забезпечував протиповітряну оборону під час мінної постановки в південній частині протоки Святого Георга. Потім його призначили до Середземноморського флоту, і 22 серпня він вийшов в складі конвою Гетц разом з лінкором Веліант, авіаносцем Іластріас та крейсером Кавентрі для посилення флоту. Вони залишили Гібралтар 30 серпня, а Калькутта прибув до Олександрії 6 вересня. Він супроводжував конвої на Мальту та до Греції, а після нападу Італії на Грецію він був у першому конвої, який 29 жовтня вийшов з Олександрії для створення бази в затоці Суда, куди пробув 31 жовтня. Протягом осені та зими 1940 та 1941 років Калькутта активно діяв у Східному Середземномор'ї, супроводжуючи конвої та підтримуючи армійські операції в Лівії. 6 квітня 1941 року він перебував у Піреї, коли Німеччина без попередження напала на Грецію. У ніч з 6 на 7 квітня Пірей піддався інтенсивному бомбардуванню, що завдало великих руйнувань. Особливо, коли вантажне судно «Клан Фрейзер» з близько 200 тонн тротилу у трюмі отримало пряме влучання і вибухнуло біля причалу, спричинивши пожежі на берегу та на інших кораблях. Капітани Калькутта та Аякс були відзначені за те, що вивели свої кораблі крізь густий дим і мінні поля. 24 квітня Калькутта залишив затоку Суда для участі в евакуації з Греції, операція Демон, і повернувся до Олександрії 29 квітня. У травні він продовжив супроводжувати конвої в Східному Середземномор'ї.
20 травня Німеччина атакувала Крит, і Калькутта брав участь у битві. 28 травня він вийшов з Олександрії разом з загоном віце-адмірала Кінга для евакуації з Факії в ніч з 29 на 30 травня. Незважаючи на повітряні атаки, вдалося евакуювати близько 6 тисяч осіб. 1 червня Калькутта востаннє вийшов з Олександрії разом із Кавентрі на зустріч із загоном віце-адмірала Кінга, який повертався після завершення евакуації. За 100 миль від Олександрії його атакували два бомбардувальники Юнкерс-88. Дві бомби влучили в корабель, і о 9:20 він затонув за кілька хвилин. Кавентрі врятував 23 офіцера та 232 матроса, але 2 офіцери та 116 матросів загинули. Ось така багата, але сумна доля у цієї дівчинки. Зрештою, як і у багатьох інших кораблів під час війни. А ми повертаємось до нашої моделі. Оскільки це мій перший набор в 350 масштабі, то я вирішив зібрати його з коробки як є і зробив правильний вибір. Бо після бронетехніки потрібно трохи часу, щоб призвичаїтись до значно дрібніших деталей, а ще більше до фототравлених. Деякі настільки тонкі, що камера навідріз відмовилась на них фокусуватись. Леєра – це окрема історія, але трохи до них призвичаївшись, діло пішло швидше. Зверну увагу на трапи. Якщо хочеться встановити їх більш-менш нормально, то отвори в палубах доведеться трохи розточити. В деяких місцях стик в мене не вийшов, тож довелось шпаклювати. Я використовую шпаклівку від Гюнзе, можливо не найкраща в світі, але я просто до неї звик. А тим часом наш конструктор майже готовий до фарбування. Майже. Бо спочатку треба, звісно, щось зламати, загубити та повзати півгодини під столом, щоб потім героїчно знайти та відремонтувати. Ґрунтувати на цей раз я буду ґрунтом від AK в балоні. Чому? Тому що світлий ґрунт в мене був тільки в балоні. Будьте з такими ґрунтами та фарбами дуже обережні, бо залити деталювання без досвіду з балону дуже просто. Дуже просто. Тому спершу потренуйтесь деінде. Фарбування почну з палуби. Основним кольором буде XF78, а за допомогою XF57 та 59 я додам трохи варіації та неоднорідності.
Наступним кроком у нас прешейдинг. Передивляючись відео інших авторів на YouTube, я звернув увагу, що техніку прешейдингу на корпусі кораблів чомусь здебільшого не використовують. Тому, ясне діло, я вирішив спробувати. Також чорним треба задути труби та відбити маркування ватерлінії. Тепер треба замаскувати частину, яка залишиться чорною. Маскування в кораблях достатньо багато, а я його так люблю, що іноді хочеться зламати модель об коліно. Але цього разу я витримав. Підводну частину я фарбував в два етапи. Спершу XF9 Hull Red, а потім, додавши в XF9 якусь кількість XF7, зробив висвітлення. Надводну частину я фарбував вже H338 від Hyundai. І тут будьте уважні, бо фарби Hyundai густіші за Tamiya. І я не відразу це зрозумів, а тому трошки довелось повозитись. Тепер закріплюємо результат глянцевим лаком. У мене нітроглянець від Hyundai. Коли лак висохне, а це доба чи краще дві, ми нарешті можемо замішати олійні змивки та допрацювати палубу. Я підготував 3 відтінка. Одним я пройшовся по всій палубі, а іншими двома зробив це частково. Потім розтушовуємо кольори та даємо просохнути деякий час, після чого прибираємо надлишки. Звісно, це не ідеально, але на перший раз, як на мене, непогано. Після цього приклеюємо головну палубу до корпусу та переходимо до фарбування інших горизонтальних поверхонь.
І, звісно, знов нікуди без маскування. Один з моїх улюблених способів – відбиття канту тонкою маскувальною стрічкою та покриття решти площини за допомогою рідкої маски. Звісно, коли прийшов час працювати з вертикальними поверхнями, горизонтальний треба що? Правильно, замаскувати. І після декількох годин в сльозах нарешті можна фарбувати сірим по сірому. І це теж дуже цікавий процес. Знімаємо маски та перевіряємо. Здебільшого все пройшло добре. А там, де ні, я підправив легким тачапом. Залишилось тільки пофарбувати фронтальну частину надбудови. Для цього спершу нам треба встановити на місця всю дрібноту, склеїти половини та зашпаклювати шов. Не буває збірки без ексцесів, так і тут. У нас трохи втомилась шлюб-балка, а тому доведеться її замінити. Повертаємось до фарбування.
Наразі це всі виступаючі поверхні на палубах. А тут, оскільки руки в мене не зовсім з того місця, то підправити цю роботу довелося декілька разів то в одну, то в іншу сторону. Наступним кроком у нас буде встановлення надбудов та дрібноти на них та на головній палубі. Для малювання ілюмінаторів я використав чорний Gundam маркер. Це було дійсно дуже зручно. Хочу зазначити нюанс з деталями А2 та Е25, бо їх встановлення не зовсім очевидне. Ці дві деталі проходять крізь леєр. Зверніть на це увагу. Вирішив якось оформити плати, щоб було трохи гарніше. Наступним етапом буде змивка. Цього разу чорна. Не забувайте, що поверхня, на яку наносять змивку, має бути глянцевою. Тому не забудьте залокувати модель. Наостанок до процесу фарбування олійні фарби. Тут же все по стандарту. Техніка крапок та імітація потьоків.
Який корабель без такелажу? Тож робимо і його. Оскільки я робив це вперше, то допустив декілька помилок. Але загалом результатом я задоволений. І на кінець нам залишилось встановити якоря, ланцюги та притрусити трохи пігменту кіптяви на труби та гармати. Сподіваюсь, результат вам сподобається, а мені вже час. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!